Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання буде під номером 2. Тема: додаємо і віднімаємо числа частинами, порівнюємо величини. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Поміркуй, як можна додавати і віднімати числа 2, 3, 4 та 5 частинами. Знайди значення виразів. Ну що ж, ми вже це робили. Ми вже додавали частинами і 2, і 3, і 4, і 5. Зараз будемо це згадувати. Перший вираз 6 додати 2. Треба двійку розкласти на які числа? 1 та 1. Першу дію додаємо 6 додати 1, це буде 7. І другою дією додаємо ще одиничку, це буде 8. Далі 8 відняти 2. Знову 2 розкладаємо на 1 і 1, але тепер будемо віднімати. 8, перша дія, віднімаємо 1, це буде 7, записуємо. І потім друга дія, відняти ще 1. 7 відняти 1, це буде 6. 8 відняти 3. Трійку як ми будемо розкладати? Є розклад числа 2 та 1, є 1 та 2. Ну, давайте візьмемо будь-який з цих, наприклад, нехай буде 2 та 1. 8 відняти 3. Трійку замінюємо на 2 і 1. Тобто спочатку віднімаємо 2, потім віднімаємо 1. 8 відняти 2 ми вже рахували, це 6. І потім віднімаємо ще 1, це буде 5. 4 додати 3. Знову-таки трійку розкладаємо на 2 та 1. Спочатку перша дія 4 додати 2, це буде 6, записали. І другою дією додаємо ще одну одиничку, це буде 7. 5 додати 4. Ну, 4 ми можемо розкласти там на 2 і 2, 1 і 3. Я розклала на, ось в цьому випадку, на 2 і 2. Нехай буде так. 5 додати 2, це буде 7. І додаємо другу двійку, це буде 9. Ну, а в другому випадку давайте розкладемо 4 на 3 і 1. І так попрацюємо, так? Нехай в цьому випадку 4 це, тобто 7 віднімемо 3 і віднімемо 1, так? 4 це 3 та 1. 7 відняти 3. Ось ми говорили, що 4 додати 3 – 7, тобто якщо 3 відняли, 4 залишилось. 4. І далі віднімаємо ще одиничку. 4 відняти 1 буде 3. Ну і наступне, ми не так декілька занять назад вчили, як розкладати п'ятірку, як можна її віднімати. Повторимо, 9 відняти 5. Які склади чисел 5 ми знаємо? Які склади числа 5 ми знаємо? З чого вона складається? Так. 5, 4 і 1, 1 і 4, 3 і 2, 2 і 3. І щось треба з цього вибрати. Ну, давайте в першому випадку візьмемо 3 та 2. Тобто замість 5 будемо віднімати спочатку 3, потім 2. 9 відняти 3. 9 відняти 3 – це буде 6. І потім віднімаємо ще 2. 6 відняти 2 – це 4. Якщо ви не можете 3 відняти, то 3 треба розкладати на 2 та 1. Якщо 2 не можете відняти, то треба також їх розкладати на 1 і 1. Тобто ось так розкладати, розкладати, може поки не дійдете до одиничок. І у вас буде 9 відняти 1, 1, 1, 1, 1 і так 5 разів. Можливо і так. А краще взагалі вивчити склад чисел і знати, що 9 – це 5 та 4. Якщо 5 відняли, 4 залишилось. І все. Це дуже просто і дуже-дуже швидко. 5 додати 5, ну всі знають, що буде 10. У всіх на руках скільки пальців? Правильно, 10. Але задача настає розкласти та порахувати. Тому ми беремо 5, розкладаємо на 4 та 1. 5 додати 4, говорили вже тільки що про це буде 9. І додаємо ще одиничку, дійсно буде 10. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.